Учасники Росохатської групи приїхали у Тернопіль, аби нагадати людям про цінність нашої держави. У центральній міській бібліотеці відбулася їхня зустріч із тернополянами. Кажуть, що зараз суспільство не цінує те, за що колись боролися, а саме єдність та незалежність. А саме це було метою Росохатської групи, адже це підпільна молодіжна організація із Чортківського району. Діяли вони на початку 70-х років 20-го століття. Переписували і розповсюджували листи невідомого автора, у яких знищення могил вояків Галицької армії у Львові називалося вандалізмом. Також учасники групи поширювали антирадянські вірші. За це жорстоко карали, але прагнення незалежності було сильнішим за страх, каже учасник Росохатської групи Володимир Мармус. Ми чужого не хочемо, ми своє. Своє хочемо. І ми, головне, щоб ми були горді, що ми українці, бо це... Не може таке, знаєте, на пройти такий період, таку історію і таку славну історію мати. Саме Володимир Мармус написав присягу. Закінчувалася вона так: якщо я зраджу, то хай рука друга зітре мене з лиця землі. Тоді присягнуло 10 хлопців: Володимир і Микола Мармуси, Петро Вітів, Петро Винничук, Василь Лотоцький, Володимир Сеньків, Андрій Кравець, Микола Слободян, Микола Лисий і Степан Сапеляк. Зараз же на зустрічі із молоддю приїхала лише частина: Володимир і Микола Мармуси, Петро Вітів, Василь Лотоцький. Напевно, сьогоднішній день, коли загроза стоїть перед нашими дверима, коли Україна стоїть перед небезпекою, отакі люди, які є сьогодні живим втіленням героїзму молодого покоління. І ми би хотіли сьогодні, власне, зустрітися з ним, побачити фільм про Поре, який створила Тернопільська кінокомісія, щоб майбутнє наша молодь, яка сьогодні прийде на Захід, перейнялися тим духом патріотизму. Учасники зустрічі кажуть, користуються кожною можливістю поспілкуватися з учасниками Росохатської групи. Адже саме ці люди є прикладом для наслідування. Я вважаю, що такі заходи потрібно робити частіше. І для теперішнього покоління, особливо для нас, це великий приклад, що не потрібно здаватися, потрібно йти тільки вперед. Завдяки отим людям і таким, як вони, ми все ж таки ту ідею незалежності проносимо. Тому що вони нагадували нам про наше єство. От ці люди розуміли, що необхідно якимось чином той вогник волі, вогник самостійної України підтримувати. Добре, що ви показуєте приклад, що ця боротьба, те, що люди протягуються різними більш мірними, менш мірними способами змагатись, що це не надарма, що як буде перемога. Може, перемога буде, і це лихо буде переможено також і в Білорусі. На зустрічі було і гості з Грузії, які розказували історію про Мераба Коставу. Виявляється, що у той час саме він разом з учасниками групи був в одному таборі на Уралі. Сьогоднішнім днем він особисто для мене і для нашого покоління, для молодих, особливо великий приклад того, як потрібно жити. І як в подальшому, скоріш за все, виховувати своїх дітей. Якими вони повинні бути, коли виростуть, які у них повинні бути цінності і що повинно бути на першому місці. Учасники Росохатської групи закликали всіх українців не здаватися і до останнього боротися за Україну. Так що гордімося і любимося, і боримося. Тоді буде перемога і правда за нас.